Ключовий вектор роботи у парламенті полягає саме у виконанні завдань, котрі поставили виборці своєму обранцю. Саме так і були написані 40 законопроєктів авторства Сергія Лабазюка. Нардеп каже, основна мета цих документів – полегшити життя простому люду. Серед них є реформа про скорочення пенсійного віку, мораторій закриття шкіл, проєкт повернення приміщень, дитсадочків, державну та комунальну форми власності. Ще один закон, котрий незабаром працюватиме, прикутий до переоформлення спадщини. Коли його ратифікують, усі земельні процеси виконуватимуться на місцях. Надання можливості переоформляти спадщину, саме як і колись було в радянські часи, в сільській раді. І це має коштувати не більше 300 гривень. Він є прийнятий. 243 народних депутата проголосували. І я переконаний, що цей закон вступить в дію з 1 січня 2015 року. Окрім законотворчих ініціатив, каже нардеп, вдалося виконати чимало добрих справ. Як і в обласному центрі, так і в самому Волочиську працює громадська приймальня. За роки депутатства туди зверталися тисячі людей. Патріот. Патріот Волочиська, патріот всієї України, патріот нас всіх. Бо він же за нас всіх, не тільки сам за себе. Він же за нас всіх переживає, їздить, добивається. І тим дітям, що там стоять під пулями, напівголодний, напівголодний. Звертаються за допомогою і досі. Сьогодні це в основному сім'ї наших вояків. Хлопцям не вистачає ані амуніції, ані техніки. Відтак Сергій Лабазюк регулярно перебуває на сході країни і допомагає військовим спорядженням. За останні 3 місяці закуплено більше як на 2 мільйона гривень військової амуніції, порядка 500 бронежилетів, більше 1000 військової форми. Військове взуття, каски. Дійшло до діла, що приходилось купувати і приціли, оптику, і бронемашини. Яких ми перші в Україні, хто закупили 3 броньовані автомобілі, відправили на схід, які рятують життя. Олексій щойно із зони антитерору. Пробув там 4 місяці. Коли мине 2-тижнева відпустка, знову повернеться на пекельний Донбас. Його батальйон дислокується прямісінько на кордоні з хижою Росією. Хлопець розповідає, із амуніцією там скупо. Якби не допомога волонтерів, та й просто небайдужих, вистояти нереально. Із нардепом Лабазюком особисто познайомився у тамтешніх воєнних умовах. Каже, той завжди підтримує Хмельницький батальйон територіальної оборони. Приїжджаю до вас і з вами спілкується, і так само ту саму форму, берці, бронежилет. От я би собі ніколи в житті не дозволив за таку суму купити бронежилет. Коли той самий депутат себе останній бронежилет скидає і віддає солдату, бо солдату не вистачило, то це дійсно побільше б таких депутатів. Допомагати своєму війську, каже нардеп, обов'язок кожного свідомого українця. Його ж завдання, як діючого народного обранця, підтримувати не лише армію, а й своїх земляків. Сергій Лабазюк вдруге балотується до парламенту, аби відстоювати інтереси виборців. Округ залишається той самий, 188-й, бо ж там народився і не зі слів знає усю проблематику.